Вітаю усіх, ви на Політбюро. Я Олександр Шелес на нашому засіданні. Микола Маломуш. Моє вітання. Доброго дня. Е, найцікавіше і найдражливіше, що от, на день нашого запису відбувається у серці столиці. Це протестувальники, Фопівці, які виходять і пропонують голосувати законопроект, який скасовує там частково е, запроваджені норми. Е, Запроваджені норми щодо РРО там, касових апаратів гетьманцев відповідає, що рішення прийнято назад дороги немає все до побачення. Натомість е, різні джерела неофіційні і напівофіційні, посилаючись на розвідки, говорять, що якраз таки цей протест і ці люди використовуються ворогами України. Які намагаються розхитати човен і зайти, е, ну скажімо так, до влади називаються різні там групи, політичні партії е, опозиційного і різного, ну скажімо так, спрямування. Що ви про це думаєте? Наскільки страшні ці фопівці, які виходять, лютують проти того, що до них залізли у кишеню? Ну, в першу чергу треба сказати, що за стабільність держави відповідає керівництво держави в будь-якій державі, не тільки в Україні. А тут якраз ці ситуації зрозуміло, що вони несуть відповідальність і за. Суспільний стан, політичний, економічний, соціальний, недопущення протестів відповідно. Але якщо ми говоримо про спецслужби, зрозуміло, що вони контролюють ситуацію, наприклад, і Росія, інші країни, не тільки Росія далеко вивчають і е, в нас суспільні настрої, стабільність держави чи нестабільність, і що можна використати для дестабілізації, якщо їм це цікаво. Розуміло, період війни, першу чергу, інформаційної війни, я підкреслюю, е, ці фактори використовуються, підігріваються часто спецслужбами, але як правило, це десь можливо, політичні виступи, політичні акції проплачені, фінансовані з конкретним умислом, з доказовим форматом, що є конкретні сили, які фінансуються за кордоном, які направляються агентурою або безпосередньо спецслужбами. Тоді ми можемо говорити про конкретні впливи спецслужб, наприклад, Російської Федерації. На сьогоднішній день ми такого не маємо нігде. Ні одна спецслужба України, правоохоронний орган. Про це не сказав і не може сказати, тому що є реальні фактори. Як нейтралізувати такі фактори, щоб не було виступів, наприклад, ФОПів або, наприклад, шахтарів. Дуже проста схема. Я кожному президенту, начаючи від кучми, рекомендував. Давайте вирішимо проблеми цих людей. І не будемо ініціювати напругу, тобто не створювати стручні умови. Гетьмацев, не обирай людей. Я прямо можу прямо сказати, от буквально. Чому? Тому що встановити жорсткі. Податки, встановити правила, які сьогодні непідйомні фопівцям. Їм треба вижити. В них немає елементарно на е, не тільки на бізнес, на сім'ю. Я просто знаю мільйони фопівців, тому що ми в народних зборах України збираємо сідани по всім регіонам. Мільйони Фопівців, які говорять, у нас елементарно немає е, сьогодні вигоди, наприклад, на базарі, ніхто не купується або купують мізер. А тут ще апарат. А тут ще програми забезпечення, а тут ще обслуговування, я проскажу конкретику. Де ти гетьманцев тут знаходишся? А з іншого боку, податки, податки, податки. Давайте ще на повітря. От би буквально був на Черкащині, Вінниччині, Полтавщині, Житомирщині, мені виробники м'яса, молока, то що сьогодні, і хліба говорять, у нас сьогодні ціна на газ 75. Не 7,99, 75. 68 в іншому регіоні. Яка ціна буде в Україні? І як той ФОП виживе? Я буду звертатися в даний момент. А тут йому ще апарат, а тут йому ще контроль, а тут йому ще хабар. Обов'язково. Попробуйте ФОПовці, які знаходяться, що не беруть з них участкові, там, дільничі або хто курірує. Обов'язково. Якщо не грошами, то натурою. Давайте це подивимося. Тобто вся система, вона фактично працює проти людей. Давайте ми їх ще задавимо. Тому в даній ситуації є один ефективний механізм протидіяльності спецслужб. От там, де є виступи, де фоповці, ми говоримо, зняти проблему. Кожному президенті, я як член Ренбов, завжди рекомендував, давайте дослідимо проблему, знімемо її. І ні одна спецслужба нічого не зробить. Першу чергу, залежить від державних мужів, президента, урядовців там інших, як не допустити, щоб ця ситуація розрослася. Проста модель: дати можливості вижити в цих умовах ковіду, кризи. Без грішжя фактично. Тобто, коли немає передумов для розвитку, треба хоча б людям вижити персонально або декільком там працюючими людьми. Друга ситуація, якщо ми говоримо принципово, питання відносно ФОПів і відносно любого бізнесу, розпрацьована передовими нашими вченими і, умовно, тими людьми, які займаються фіскальною службою. Є проста схема, яка не потребує ні фінансової розвідки, яка створена, ні фінансової поліції, яка раніше була, ні взагалі ДПА. Це зрозуміло, через банковську систему установити помірний податок, умовно, 5-7% відсотків з любої операції. ФОПа, от олігархів, там прогресивний налог. А всі інші, так сказати, купівля від сирників, закінчуючи якимись там корови, молоко, там і все інше, зерно від кожної операції автоматично йде відповідно від врахування на банк. Не податково, а в банк, в бюджет держави. Зразу губиться тінь. Тому що ніхто не може від цього відійти. Але помірний податок, він не посильний. І ФОПам, і середньому бізнесу, і людям, тому що це 5-7 і нормально це світ так зробив. Зараз Німеччина зробила відносно сільського виробників. І фактично ми не маємо відношення з податковою. не маємо проблем, не маємо судових так скажіть рішень, не маємо маски шоу. Оце я просто розказую. Це розробили кращі в України. І ні один президент, включаючи зеленського, на це не пішов. Чому? Тому що існує тінь яка забезпечує прибутки багатьом-багатьом учасникам, в першу чергу урядовцям, правоохоронцям, фіскалам, великим олігархам, тому що в них же там ніяких немає податків, вони всі виводять за кордон. От вже вдалим системним схемам, з офшором і тому подібне. Давайте, якщо ми вже так говоримо, не ця система, яка повинна введена бути, то розпочнемо, мабуть, 100 бізнесів, які виводять мільярди. От нас Блінкін, а ми е, е, самі собою я його хорошо знаю ще по різним періодам. От десь в місяці п'яти заскав, що з України щорічно виводиться 45 мільярдів доларів. От 45 мільярдів доларів повернемо. Не МВФ нам дасть кредит, не якісь спонсори, які тоді будуть витягувати з України що завгодно. А ми конкретно ці гроші розмістимо ну, тут ви в Україні. Ж знаєте закон ринку, що краще продати щось маленьке мільйонам, аніж щось велике там сотням. І ну від так, мабуть, держава і вчиняє. А я просто е, хочу підходити до той модель, яка б не була е, обтяжила для людей. Вона забезпечує той формат, який би чітко забезпечив би повне е, зняття податків, але у помірних всіх громадян України, незалежно від статусу, навіть якщо це пенсіонер. От, відповідно, десь він там якусь операцію провів, ну, розпочалося. Маломуж закликає да. обкласти податком пенсіонера. Ні, ні. А, податок пенсіонера якого плану? Купує щось, наприклад, обов'язково ж податок. Навіть пенсіонер. Ну, не, автомобіль не купує, а, наприклад, а, а купує, наприклад, там, рибу або ще. От обов'язково в тебе вже є вже ПДВ. Наприклад, ми mm -hmm. тут вже відпрацьована модель. Але це так, ця система теж розповсюджена на всі види діяльності. Тоді податково не потрібна. Банк це робить. Ніяких репресій не можуть бути. Можуть з'явитися злодії, які оце як ганстри будуть. Тут вже є правоохоронні органи. Це вже не будуть мільйони людей, за якими треба е, слідкувати, поставити на глядача. А тут будуть окремі діячі, які посильні для СБУ, для ДБР, наприклад, для інших для ДНБУ, якщо це будуть податківці, то е, правоохоронці разом, наприклад, з іншими учасниками брати ці гроші з мафії, умовно. Там ми поборемо, тому що їх будуть. Десятки або сотні людей. Ну не будуть мільйони, за якими треба полювати, витягувати ці податки, погрожувати, а вони будуть протестувати Так от виникає ж таке ну, бачення, це от світогляд. І Гетьманцев чого так категорично каже: ні, до побачення, все, ми вже все ухвалили, усі там відтермінування пройшли, і все отак от, от буде тепер. А, тому що це світоглядна історія, що можна піти і там не знаю, там піти і купити філіжанку кави. Не у супер дрібного маленького, який стоїть або там бричку тягає за собою і там намагається продати. А, а можна купити там у баристи, у ФОПа, в якого є і термінал, і РРО, і все. І тепер ну, це, це змінюється. Свідомість, підхід змінюється. І тим паче будуть працювати над тим, щоб інтернет усюди був, і ну більш-менш це було доступно а, взагалі територією України. До чого призведе от такі а, ну, такі знаєте, конструкти? Це ж бачення влади. Ну це ідеальні конструкції. Ми побачили, як вони діють вони ну, на мінцифри. Як напроведенне проведення атаки, або наприклад, не використовуючи дію, бачу, що вона зависала десятки разів, не виконуючи завдання, зависає в метро, наприклад, якщо ми проїжджаємо, або наприклад, тим більше при розрахунках. Тобто ці всі моделі треба формулювати і поступово вводити поетапно. От, але е, за погодженням, відповідно і е, представників бізнесу, вони створюють передумови для е, створення е, робочих місць, формування продукції, реалізації їх для людей та мітоподіб. Вони основні не гетьманцеві. І не їх е якраз ідеальні моделі, От, тому що я ще раз створюю е передумову для того, щоб ми підходили гуманітарно, в першу чергу в інтересах людини, і поступово формулюючи моделі, які б забезпечує прозорість, ну, забезпечує податкову систему людини, але заможна <гум> отримати чек. Можна, я вам скажу, можна це створити умовно фори його е якоїсь глобальної дози раз, і він мертвий. Або поступово виходити на те, щоб він вийшов з позиції якоїсь кризи, от життєвої. Гарна аналогія, так. <кій> да, так воно повинно бути. <кій> так підходять країни. Наприклад, та Швейцарія. Поступово я в них був, якраз запитував, як вас виходить. Ми завжди вивчаємо громадську думку, ситуацію, чи це вдарить по людині чи ні. І які механізми? їх запроваджуємо, наприклад, нові механізми, мінімум 5 років. Поступово кожен розуміє, як він буде, як піотується. І при хороших ситуаціях, не при війній кризі, цього. Надзвичайно складно провести. А тепер я розказую ще раз повернусь до цих простих людей. Вони сьогодні, от я з багатьма ж підприємцями проводив якраз зібрання великі, вони сьогодні напросто елементарно в районах або в містах, або в селах не мають можливості приєднатися до інтернету, не мають грошей на касові апарати на ці ж, що ми говоримо на термінали. З другого боку, це ж програмне забезпечення, яке повинно бути обов'язково теж дороге. Обов'язково нав'язується вже система обслуговування, яка корупційна. От вже ми говоримо про це все, все, що це створено. З третєї сторони, фактично немає ефективного сьогодні бізнесу, прибутків. Оцих мільйонів людей, таких прибутків, високих, немає навіть стартувати з цими касовими апаратами, створити відповідну передумову для цього. Давайте, може, держава допоможе в цьому відношенні. Може, давайте створимо систему інтернету, От, допоможемо десь на виділення касових апаратів, якщо вже там вже держава береться за контроль цієї ситуацією, тобто відпрацюємо якісь моделі, які забезпечить держава. Тоді людям буде легше. Вони будуть залежні від держави, від корупції і від тіньових схем. Ну і наостанок, це про протести. Люди під Верховною Радою скандували, що ми цю раду ну, спробуємо обіцяти. Ну, отакий, таке гасло. Журналісти, які, ну там, Намагаються певною мірою висвітлити, там, не ставати на один бік того же геть гетьманцева, mm -hmm. ну, приміром, або тих таки е, ФОПів, які розрізняють, що я перепрошую, це ти ну, просто працюєш е, під прикриттям ФОПу на зарплаті. Чи це в тебе вправді там, твоя, твоя справа, mm -hmm. твій бізнес? Вони ну, дивуються. Це у людей ну, там, відчай. Чи це хтось цих людей, про яких ви говорите у цій студії, просто дискредитує під брендом «Сейфоп»? Ну, першу чергу, є реальна проблема. І зрозуміло, що є організатори, які дійсно зацікавлені. З одного боку, є ті, які прикриваються ФОПами і вони є, є організаторами, але е, якраз використовуючи реальні е, ситуації, які пов'язані з ФОПами з їхніми проблемами. Ті, що я сьогодні говорив, це реальні проблеми, болючі проблеми. І мені багато говорять, ми самі будемо виходити, як би не було, і в регіонах, і особливо Київ, і їдуть. Але появляються в цьому форматі, як завжди, при протестах організатори, навіть мого тіньового сектору, можна навіть там бути, як ми говоримо, і агентура вже і спецслужб, але це треба конкретно розбиратися з спецслужбам, знати, хто реальний ФОП, і це в рамках демократичних інституцій, і протестів це реально, і ніхто не має права їх трогати. Розумієш, що якщо являться конкретні факти, не взагалі там спецслужби. Це сьогодні дуже модно. Як колись був шатун, о, точно так же, до всіх шатун, якщо там щось альтернативно, або, наприклад, це вже ворог, тому що це еспозації спецслужб, або ви працюєте на спецслужбі. Це недопустимо, тому що є права людини і принципи демократії основоположні. Якщо ти почнеш людей вже звинувачувати в цьому відношенні, ти створиш передумови такого напруження, конфронтації. Люди ж це ж відчувають, вияви конкретно факти, неофіційно, без розголосу, і покажи тоді людям. Що є конкретні замовники, є конкретні факти фінансування і організація діяльності за завданням спецслужб або, наприклад, зацікавлених тіньовиків в Україні. Це правильно, але просто-напросто виступати сьогодні проти людей, які висловлюють болючі проблеми. Давайте вирішимо ці проблеми, і ніякі спецслужби, і ніякі тіньовики нічого не зроблять. Дякую вам, Микола Маломуш. Був на нашому засіданні політбюро. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, будьте разом з нами. Тримаємося.